ранку, всім привіт. Доброго ранку. Ми во Франції. Іде вже п'ятий день нашої подорожі, і ми вчора вночі, пізно вночі, переїхали кордон Франції. За хвилинку я вам покажу, як це відбувалося. Але відбувалось буденно, спокійно, не так, як ми проїжджали з України до Польщі. Заздрю. Я вже казав за це, що заздрю я. І маю велику надію, що скоро у нас буде так само. Даже непомітно. Так, непомітно. Ми просто переїхали десь. Ми дивилися на телефон і дуже там... Слідкували за дорогою, і в останній момент ми побачили, що ми переїжджаємо. Появився знак на дорозі, і все, ви будете бачити за повинно. Ми ночували у місті, як воно називалося, Бельдорф. Бельдорф – це місто на кордоні між Германією і Францією. Це була Франція вже. Непоганий готель був, ми зробили його обзор, у нас були сили, ми зробили його обзор. Ви його побачите. Я забув там сказати в обзорі, нам готель обійшовся десь з сніданком 110 євро. Але готель такий, працював кондиціонер вночі, такий гарний постіль. Єдине, що як у Франції, завжди повсюди у Франції такі, ми з тим зустрічалися. Лазінка, цей душ такий маленький, що ти туди як заліз, то там, право. Ніде розвернувся. Так, там, що якщо щось впало, то підняти, то це проблема. От і унітаз так само, якщо людина така загруба, то може навіть не потрапити до унітазу. Це біда. Тобто треба ходнути, треба дивитися. Добре, що ми худенькі. Так, треба слідкувати за фігурою, якщо ви хочете подорожувати. А ще одна бутилочка води і одно полотенце. І полотенце, так, речники були один великий, один маленький. Ми повинні були вирішувати. Тобто на одну персону. Так, це на дві персони було один великий, один маленький. Значить, речники ми повинні були вирішувати, хто буде вживати маленький, кому треба маленький, а кому треба великий. Треба було вирішувати навіть таку проблему. Але тим не менш сніданок був дуже гарний, такий смачний, сирий французький, так ми так трошки круасанчики з хрустою скоринкою. Такі хрустящі були, такі, як Таня любить. От нам це сподобалося. Паркування було перед готелем, і ми ввечері взяли тікет, і так ходили, так і думали, зрано будемо платити, скільки за той паркування платити, не знаємо. І прийшли рано, і той тікет туди, автомат, ми його пхаємо, він нам з поворотом, ми його пхаємо з поворотом, три рази туди-назад, я кажу, щось там сломалося, може, а потім так помислили, поміркували з Танею, що, кажу, ми приїхали пізно ввечері, десь о 9-й, може бути, що паркування безплатне. Так воно і сталося. Так воно і сталося, так. Да. Тобто ми під'їхали до брами, засунули цей білет туди в автомат, і нам відкрився автомат, і ми поїхали. Така маленька, знаєте, там... Несподіванка. Та приємна маленька несподіванка, така вона робить цілий день. Тобто, що людині треба? Достали паркування безплатно. Всього, так. Да. І вже щасливі. Що у нас? Ми змінили маршрут. Тобто не змінили маршрут, а змінили опцію нашого подорожування. До цієї пори у нас в Google Map було там подорожування по безплатних дорогах. Я не знаю, наскільки це наразі, виправдовується, наскільки це. Тому що все ж таки збільшується... Час мусиш їхати довше і бензин. І зуживаєш, може, топливо більше, і бензину більше. Все. Але тут ми, коли наша остання мета нашої подорожі, скажемо вже в кінці кінців. Сьогодні ми збираємося доїхати до Іспанії. І наша мета до Іспанії, коли я подивився по безплатних дорогах, то у нас залишалося ще 12 годин. Але ми бажаємо закінчити подорож сьогодні, тому ми вирішили... Нам треба раніше.
да, нас вже чекають там, ми зв'язалися з хазяєвами тих апартаментів, що ми там збираємося винаймувати. І тому ми хочемо закінчити подорож сьогодні. Коли я змінив опції на платні дороги, ну, прибрав просто опцію безплатні дороги, і вона почала рахувати тільки, щоб з меншим видатком паліва, бензина, то у нас маршрут зменшився з 12 на 9 годин, на 2 години менше і на 100 кілометрів менше. Тобто ми маємо надію, що ми сьогодні потрапимо до Іспанії і закінчимо нашу подорож вже сьогодні. Маємо от таку надію. Так. Да. Ну, дороги в Франції гарні, ми вже заїхали на автобан. От, взяли білет в автобані. От. Покриття дорожнє чудове. Знаєте, теж заздрю їм дуже. От, з цього приводу. От, рух не дуже поки що. Ми так їдемо, тут якісь трошки горки, такі борки. От. Ну, але тим не менш воно якось так, ну, спокійно йде. Так, рух трошки, може це зрано, не знаю, може тут ми якось так виїхали. Ну, принаймні, зараз у нас рух на дорозі не дуже великий, менше, ніж вчора був ввечері в Германії. Може це тому, що ну, рано, зараз 9 годин ранку, тільки ще всі ще сплять там, більшість людей ще сплять, відпочивають. Але, їдять круасани. Їдять круасани, так, да, сири, п'ють шоколад. Сніданок був дуже ладний, такий гарний, ми випили по чашці гарячого шоколаду зранку, знаєте, так от з'їли круасанчики. Як Таня любить хрустящі, такі французькі. З коринкою. От, з коринкою такі вони гарні такі були. Тобто, ну, подорож наша продовжується. Зараз я вам покажу дорогу. Так, ми заїхали на автобан. І Таня зараз буде брати білет. О, бачите? Не знаю як. О. Все, да, дали нам білет. І ми заїхали на автобан, на французький автобан. Торможення, піздец. Пацан молодой сидить. А він бачить тільки, що в нього попереду, він не бачить, що з тилу. Він, знаєш, да? Він злякався, він то і поїхав собі в сторону. Сонячно, жарко сьогодні. Дуже жарко. Да. Особливо ця сторона жарить. Ну так, да, нам зірвали цю пленку, раніше вона ніж хоч трошечки, але прикривала. Стекло холодне, а так... Так, ну тому що ультрафіолет проходить через то стекло. Я трошечки так, от, знаєш, вони кажуть, що це якісь приписи їхні там, що ніби це так повинно бути, але мені зображає, мені здається, що це якась... Ні, то пленка працює. Інша якась дурниця, тому що... Ну, коли ми вдягаємо окуляри, то ніхто не питає, яка у цих окулярів прозорочистості, скільки в нас проходить світла через окуляри. Ти можеш вдягнути, які хочеш окуляри, і сидіти, ну, в таких окулярах тобі подобається. От. І від цього рух не страдає, безпека руху не страдає. Але якщо ти пленку на вікно, значить, натягнув, то у цього страдає безпека руху. Там щось якась у них своя дурниця. Какой он тебя спрашивает? Средний. Надевает нам фото. Они оказались на заправке, да? Ну? Ты уже хулиганишь.
нас тут такой крем-брюле. Это у нас, да? Есть филе крем-брюле. Объясняю, Зиния. Тут это у нас водичка. Мусс какой-то. Картошечка с майонезным соусом, с овощами. С кусочком мяска. Так, вот такой у нас сегодня обед получается. Это мы находимся где-то за Лионом, да, там и Лион проехали, вот, и находимся где-то за Лионом на заправке, такая большая заправка, французским меркам, да, видите, тут несколько зон разделены, тут все виды транспорта, тут и тиры поделены, и люди, которые едут там с домами поделены, там с караванами, с кемперами, автомобили, все это поделено, и тут народ приходит, можно и покушать, вот ресторанчик, там кафе, там заправка, то есть вот такая вот зона отдыха. Это за Лионом, как я сказал, Франция. Бесплатный туалет, бесплатная парковка, можно постоять, можно отдохнуть. Вон детская площадка, еще раз детяки можно. Детяка тут развлечь. И вот так вот стоят машины. А дальше там заправка там заправляется. Так что. А мы едем дальше на юг. Народ. Тут все добре. Да, все добре. Ладно. Так. Природа, дерева, ліс навколо. Якісь рухаються самоходи. Тіри, от, ну так, гарно, ладно, гарно так, Нансі Крей, музей-парк, якийсь проїжджає на якийсь музей-парк зараз, от. Через 5 кілометрів ремонт дорог. А, за 5 кілометрів буде ремонт дороги, буде гірше. Ну так, поки що, ми рухаємося далі. Закінчується Франція, і ми переїжджаємо, будемо переїжджати кордон Іспанії. Тобто ми за неділю, з понеділка, ми переїхали польську, германську, французьку, і сьогодні буде іспанська границя. Тобто пересекли Європу з одного кінця, практично, ну, закінчуємо пересікати Європу, да, так сказати, з одного кінця до другого. Іспанія у нас пройшла спокійно. Франція, перепрошую. Франція у нас пройшла спокійно, ніяких у нас не було таких тут-тут-тут ексцесів. Дороги полотно у них нормальні, дороги у них чудові. Кафе, ресторанчики на дорогах, вони мене взагалі вражають, тому що тут такий дуже високий рівень сервісу. Я ніде такого не бачив, ну, в Швейцарії ще там, теж там так цікаво, а Іспанія там, ну, інші країни трошки гірше. Тобто, дуже гарний такий у нас рівень сервісу,
от на цих заправках там ресторанчики такі, кафешки, там все нам подобається. От, ну, а наша кінцева мета – це Іспанія. От, і я думаю, ми будемо це відео вже закінчувати, так? Да? Так. От, тобто, далі буде Іспанія. Кому цікаво, будемо розповідати про Іспанію. В Іспанії ми будемо якийсь час будемо, тому ми будемо щось там розказувати. Цей участок дороги дуже напружений. Так, дорога теж. Скорість велика, машин забагато і дуже багато фур грузового транспорту. Ну, бачили ми на дорогах і танки везуть на машинах, бачили ми різні озброєння везуть бачили. На дорозі. Тобто українська війна відчувається трошечки тут в Європі. От, на тих станціях там ну так і сервіс якийсь, там якісь і охорона така, я бачив трошки більше, ніж було до війни. От. Ну а літак абсолютно в них спокійно. От. Ну а в нас поки що все, що ми вам хотіли розказати про Францію, це ми розповіли. От таких тут якихось проблем, тобто Франція не має. А, ми вже заплатили за автобан. Нам автобан вже 31 євро ми заплатили за автобан. І скільки буде ще, тому що зараз ми йдемо на автобані і десь до Марселя. Да, у нас ще один тікет до Марселя є, і десь коло Марселя ми будемо виїжджати з цього автобану і підемо на Іспанію. Скільки буде, це наразі так сказати, скільки буде зніше. Ну а. У нас наразі все. Пока-пока. Не забувайте лайкати, подобайте, підписуйтесь на канал. До зустрічі.